оцим зубом на ковші екскаваторщик може стакан підняти і держати, і вода не хлюпне. Таку майстерність спеціалісти ВАТ-будмеханізація виробляли роками. Одна така машина коштує сотні тисяч доларів. Вони будували найважливіші столичні об'єкти. З останніх – стадіон Олімпійський. Віднедавна управлятися не доводиться. Техніка іржаві, роботи немає. Зарплати не платять вже 4 місяці. Усе почалося торік, коли поміняли керівництво. У 2010-му колектив скоротили на третину, а майно зі швидкістю світла почало зникати з підприємства. Дуже велику кількість техніки було попродано. Попродано по ціні, якщо взяти ціну металолома і на тонаж помножити, то ціна в два рази більша буде, чим за ту ціну, що продали. Продавалось 150, 140, 200 тисяч одиниця, 180. А як тільки прийшли, 15, 15, 15, 15. Причому тисяч гривень. Гривень. Робітники показують накази, у яких йдеться про відчуження майна. За підписами керівництва списувалися десятки машин. І це після рішення суду, який категорично заборонив будь-яке відчуження майна підприємства. ВАТ-будмеханізація – лише один з підрозділів холдингу «Київміськбуд». Але під час правління молодої команди номінальним власником акцій став Фондовий Союз Україна. Цю структуру пов'язують із зятем Леоніда Черновецького В'ячеславом Супруненком. Із приходом до влади регіоналів з'явилася надія на повернення у комунальну власність акцій підприємства. Моє переконання в тому є, що підприємства, які забезпечують життєдіяльність міста, це підприємства, які повинні бути підконтрольні територіальній міській громаді. У березні цього року Київський апеляційний господарський суд постановив повернути місту акції «Київміськбуду». Юридично повернули, практично процедура затягується. Ті, хто тут працює, переконані, ще трохи і від підприємства киянам залишаться тільки таблички на дверях. Ми продали екскаватор за 5 тисяч гривень. Кожний би з робітників нашого підприємства купив, але через підставну особу продали це председателю наглядової ради. Що відбувається, ми спробували запитати у керівництва підприємства. На місці застали голову правління та заступника керівника з економіки, які сиділи в одному кабінеті. Жоден із них пояснювати нічого нам не захотів. Більше говорив економіст. Я хочу, щоб це превращалось в циркі фарс, розумієте? Ні, не в циркі фарс, офіційно ваша позиція. Тобто я ж офіційно наша позиція справедлива, як завжди. Я уважением отношусь к вам. Вы тоже уважением относитесь ко мне. И не надо меня ставить перед фактом, что либо вы хотите, либо вы не хотите. Вот. Если вы хотите получить интервью, пожалуйста, давайте заблаговременно созвонимся. Вот, вы приедете и возьмете интервью. Вопросов никаких нету. Я достаточно внятно и нормально, и корректно, и толерантно с вами общаюсь. Правильно? У складі «Київміськбуду» таких підприємств 34. Основна частина розташована тут, у цьому промисловому районі столиці. Ситуація на всіх схожа. Подекуди кількома підприємствами керує один начальник. Люди спочатку мовчали, тепер говорити не бояться, оскільки наказ про їхнє скорочення вже давно лежить на столі у керівництва. Доки стара команда активно завершує свої славні справи, нова так само активно починає нові. Наступний власний шматок – енергетичні мережі міста. Вони також власність громади Києва. Зараз ними розпоряджається «Київенерго», компанія, левова частка якої належить Ренату Ахметову. Намір голови КМДА Олександра Попова віддати мережі у концесію може призвести до цілковитої тарифної залежності киян від донецького олігарха. Депутати від партії регіонів просять не поспішати з висновками, мовляв, ніхто і нікому нічого не віддає. Це не передача в концесію, а це лише йде річ про те, що почнеться підготовительний етап о можливості передачі цих теплових сітей. Тобто, потрібно, во-первых, все їх інвентаризувати, во-вторых, їх, скажімо так, оцінити, скільки це в денежному еквіваленті, повністю провести, зробити реєстр, і тільки після цього говорити про те, що ми готові проводити конкурс на залучення інвестора під концесію. Конкурсу ще не оголошували, але на одне з депутатських засідань компанія «Київенерго» вже підготувала презентацію умов концесії російською мовою із дрібним написом «Конфіденційно, лише для внутрішнього користування «Київенерго». В самому тексті «Київенерго» вже призначило й переможця майбутнього конкурсу. Конкурсна комісія проводить конкурс і по його результатам, згідно рішення Київського міського совету, заключається договір з АК «Київенерго».
Опозиція у Київраді обіцяє за таке не голосувати, але вони у схожій ситуації зі старшою сестрою у Верховній Раді. Проти більшості нічого не вдієш. Команда, яка прийшла і привселюдно так поставила завдання повернення майна територіальної громади міста Києва, яке було виведено молодою командою Черновецького, сьогодні нам починає подавати такі проекти рішення, де вже починає працювати на іншу команду, так, команду партії регіонів. На початках пан Попов був категоричним у заявах про комунальну власність і «Київенерго». Пакет, що стосується «Київенерго», на сьогоднішній день комунальній власності міста вже не знаходиться. Процес його відчуження – це цікавий процес. Я думаю, що це тема для правоохоронних органів. Тепер, коли ідея з концесією прогресує, голова адміністрації пом'якшав. Принципово для територіальної громади будь-якого міста в будь-якій державі – це контролювати мережі. Тому що подати тепло в мережі можна сьогодні таким підприємством, завтра з'явиться інше, і мережі приймуть цю теплову енергію, наприклад, чи воду. Концесію підтримає й блок Черновецького, переконані в опозиції. Попри конфлікт інтересів, нинішня й попередня столичні влади мусять уживатися. Партії регіонів на вибори йти невигідно. Рейтинги свідчать про абсолютний провал. Але вони мають інші важелі. Генпрокуратура серйозно взялася за діяльність команди Черновецького. Вони от з цими крадіями, я умовно кажу, злодіями, заключає угоду, що ви будете сидіти тут, а не на Лук'янівці, от, і ми будемо продовжувати приймати рішення. Ми будемо брати кредити. Минулого року взяли майже 2 мільярди, які невідомо як повертати. Зараз на черзі стоїть питання. Попов хоче взяти 500 мільйонів доларів знову кредиту. Тим часом у боях місцевого значення ініціатива знову на боці регіоналів. Після невдалої атаки на позиції секретаря Київради Олеся Довгого під арештом опинився лідер блоку Черновецького у міськраді Денис Комарницький. Але не за господарювання у Києві, а за хуліганство. Розшукують і його однопартійця та зятя мера В'ячеслава Супруненка. Проти нього порушено кримінальну справу. Знову непереливки колишньому голові управління охорони культурної спадщини Олексію Кухаренку. Він уже відсидів 5 місяців у СІЗО. Тепер Генпрокуратура вимагає від екс-чиновника повернути 1,5 мільйона гривень відшкодувань. Ще влітку порушили кримінальну справу і затримали колишню очільницю управління охорони здоров'я Людмилу Качурову. Тепер з'явилася інформація, що і секретаря Київради Олеся Довгого вже в понеділок хочуть бачити в убозі. Отже, з найближчого оточення Черновецького поки не займали лише його перших заступників та самого мера. Кияни його вже давно не бачили. Черновецький спостерігає за нищенням своєї армії зі Швейцарії. Юлія Банкова, Володимир Юр'єв, ТВ-Ай.